Перший сет розігрують киянки Софія Шиманська та Яна Ярошенко. Вони грають проти харків'янки Аліни Корнієвої та Марії Ємшанової з Києва. Суддя та організатор турніру Остап Гевко прокоментував перший сет. Перший сет йде, рахунок 2-1. Ну, можу сказати так, рівна гра, практично м'яч очко-очко йдуть дівчатка, ну і визначити сильнішого поки що важко. Киянка Марія Ямшан розповіла, як грають її суперниці. Вони дуже достойні суперники, вони борються. І нам треба ще поборотися, щоб в них виграти. Я зараз впевнена в собі і в своїй напарниці теж. Вона дуже гарно грає. Вона гарна напарниця. Два сети закінчили з рахунком 6-2, 6-2. Перемогли Аліна Корнієва та Марія Ямшанова. Марія Олійник, тернополянка, змагається сьогодні в парі з Софією Сімків з Івано-Франківська. Мені здається, що це дуже важливо, тому що треба співпрацювати з цією людиною і треба вміти договоритися, наприклад. Тобто, якщо ви будете грати один так, а другий так, ну ви ніяк це не зробите, ви просто програєте. Марія Олійник та Софія Сімків грають проти Ани Адамюк та Катерини Шкамрук з Рівного. Анна Адамюк розповіла про стратегію на цю гру. Ми будемо, напевно, грати на слабшого партнера, ну, гравця, тому що так буде, можливо, він викине такий м'яч, який можна буде потім забити. Цей матч закінчився з рахунком 6-1, 6-0. Перемогли у двох сетах Марія Олійник та Софія Сімків. Ці нагороди отримають переможці всеукраїнського турніру з великого тенісу «Осінній Тернопіль» у п'ятницю, 1 листопада. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.